Поліцейська Ганна Стрембіцька показує, як вирватися від нападника. Старшокласниці подвоє повторюють прийом. А це Ганна Стрембіцька показує, як діяти, коли нападник схопив за волосся. Звичайно, ми розуміємо, що найкращий бій той, що не відбувся, але в сьогоднішніх реаліях і дівчатка, і менші, і дорослі люди повинні вміти себе захистити, самооборонятися. Майстер-класи самооборони для старшокласниць поліцейські організували в рамках акції «16 днів проти насильства». Ми вже декілька років поспіль в рамках даної акції проводимо такі навчання для дівчаток по різним школам нашого міста. Ми бачимо, що дівчатам дуже подобається, вони з захопленням вивчають наші прийоми. Ми знаємо випадки, що навіть після даних занять дівчатка звернулися до тренерів, пішли на курси по самообороні і продовжили в подальшому навчання. Також на зустрічі поліцейські навчили дівчат прокладати безпечний маршрут додому і розповіли, як діяти при зустрічі зі злодієм. Нам було дуже цікаво, нам безумовно сподобалося, оскільки це важливо знати. Інформація була нова вся, тому що ми не знали, як оборонятися, а тепер ми конкретно свої знання підвищили в цьому плані. Не сказала, що було важко, просто це перший раз, завжди незрозуміло, але всі прийоми поліцейські показали дуже гарно і дуже зрозуміло, і ми дуже їм вдячні, це було дуже цікаво. Мені сподобався прийом з кістяшками, і також мені сподобалося, як поліцейські пояснювали, як вберегти себе від нападу, зберегти свої речі і як правильно вириватися, коли тебе захватили. І тікати. За словами поліцейської Ганни Стрембіцької, подібні зустрічі зі старшокласницями планують і поза межами акції «16 днів проти насильства». Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.